Я хочу, щоб в цьому році тривоги не переривали наше навчання. Я навчаюся в Петрополі, живу в селі Веселому. Подруга живе в іншому селі, і ми можемо бачитись лише в школі. Ми дуже полюбляємо математику, українську мову. Під час війни, як я була в першому класі, я повністю весь перший клас навчалася онлайн. І вже в другому класі у нас почалося змішане навчання. Мені більше подобається ходити в школу, бо тут мої друзі. Тут дуже весело, навчатися так легше. Звісно, повітряна тривога перериває навчання, але тоді ми спускаємося в укриття і навчаємось, а якщо онлайн, то якщо перерве зв'язок, вже не вийде навчатися.